Побутову техніку та речі вивозять власники квартир першого під'їзду пошкодженої багатоповерхівки, в яку 22 березня влучила ворожа ракета. Забрати майно прийшов і Сергій Доненко. Каже, у цьому будинку разом із родиною мешкає вже 23 роки. За кілька тижнів до початку повномасштабної війни зробив капітальний ремонт в оселі. Окна повилітали всі до єдиного, ну там стіна отошла чуть-чуть. Сказали, все евакуювати, і ніхто нічого не знає. Ніхто нічого не говорить, що буде далі. Будуть восстанавливати, ну, не знаю. А зараз де живете? Зараз, де прийдеться. Ну, поки зараз за городом всього там. Стало можливим забрати речі, коли закінчилися аварійно-рятувальні роботи і були видалені всі нестабільні компоненти. В нашому супроводі захворюють, ми супроводжуємо. На зараз ситуація така, що права сторона під'їзду з всіх квартир можливо забирати, люди приїжджають, потихеньку забирають, вивозять, а ліва сторона, там де багато пошкоджень, то тільки перший поверх, 8-й і 9-й. Середні поверхи, там де більше всього руйнування, туди не можна заходити, але ще лишається можливість там якогось силу, якихось конструкцій. Люди з тих квартир, які найбільш пошкоджені сьогодні були, вони знімали, ну, робили відеофотозйомку для оцінки пошкоджень. І, в принципі, там вже нема чого забирати.